Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Мої вітання тим, хто чекає гарних новин про погоду. Я, святковий синоптикет, поспішаю з прогнозом на 25 грудня. Святковий, бо вулиці міста вже прикрасили новорічними вогнями. На своєму місці красується центральна ялинка. А у Римо-католицькій парафії святого Йосипа в Дніпрі проходять різдвяні меси. Усе так і промовляє свято поруч, усміхайся, радій, даруй гарний настрій. Тож подивимось, чи подарує нам гарний настрій погода у п'ятницю 25 грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде похмуро, самого ранку йтиме дощ. Вдень він може послабшити, проте до вечора знову набере силу. Температурні показники за дощовим вікном коливатимуться від 0 до 2 градусів з плюсом. Вологість досягне 100%, а південний вітер оженеться до 14 метрів за секунду. Тож на краще буде скористатися вихідним і провести його в родинному колі. Можна подивитися улюблений різдвяний фільм, пограти в настільні ігри або зібратися разом за святковим столом. Мешканцям Нікополя та Марганця теж знадобляться парасолі або стануть у нагоді запаси чаю з пряниками. Дощ за вікном почувається пречудово і з собою гуляти не кличе. Але на градуснику плюс 7. Тож вирішуйте самі. Протягом усього дня Павлоград, Кам'янське та Новомосковськ вмиватиме проливний дощ і не врятує тепло від 1 до 3 градусів. А от прикрашання ялинки та вашої оселі значно покращить настрій і врятує цей день від нудьги. Жовті води і Кривий Ріг. У вас погода на всі 100% дощу і відповідно вологості. Тобто створювати 100% затишку доведеться самостійно. Тим паче на дорогах суцільні тумани, тож дома безпечніше. Температура повітря 5-7 градусів тепла, але за швидкого вітру і високої вологості – бррр. Не хворійте, не сумуйте, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!